маску перевіряємо. От я її зараз підключу, буде ли поступати воздух в неї. Перед зануренням у стані приготування водолази ретельно перевіряють один одного, після чого інструктор дає команду йти у воду. Два водолази пірнають у море, третій залишається на поверхні. Це зв'язківець. Саме він координує дії спецпризначенців. За легендою тренування, під час заходу в порт іноземний корабель скинув за борт контрабанду. Водолази мають знайти необхідний речовий доказ. За лічні хвилини на поверхні з'являється жовтий поплавок. Це знак – вантаж знайдено. Водолази підпливають, викидують буй, закріплюють кінець, викидують буй, і він вже позначений на місцевості, де він знаходиться. Друга група спускається вже безпосередньо туди, вони вже знають, де вантаж, і здійснюють підйом. Практичним заняттям передували двотижневі тренінги з американськими інструкторами. Спецпризначенці мали проплисти у басейні півкілометри без спорядження, 800 метрів у ластах та масці, через яку нічого не видно. Так їх учили працювати на осліп. Крім того, робити заплив на одному вдиху. Програма підготовки побудована на базі програми, яку викладають в Національній академії поліцейських водолазів США. Цього разу ми навчали різним методикам пошуку об'єктів під водою, починаючи від найдрібніших – відстріляні гільзи – до судна, що затонуло. У тренуваннях беруть участь 10 водолазів-спецпризначенців загону морської охорони прикордонної служби з Маріуполя, Києва та Одеси. 2 роки тому вони вже тренувалися на базі прикордонного патруля США у Флориді. Способи підйому для нас відрізняються від того, що ми використовували раніше. Ми отримали так звані підйомні парашути, які використовуються для підйому, та дуже багато різного обладнання. На даний час підрозділ дуже добре укомплектований з питань водолазних робіт. У Одесі створено регіональне управління морської охорони Держприкордонслужби, яке опікуватиметься безпекою вод Азовського та Чорного морів та річки Дунай. Практичні навички будуть використовуватись для забезпечення безпеки державного кордону, безпеки територіального моря, внутрішніх вод, охорони портів, а також проведення, скажімо так, заходів щодо стримання російської агресії. Триватимуть тренування до 25 вересня, після чого учасники отримають міжнародні сертифікати. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.